От. Загинула вся сім'я, за винятком двох дітей. От там є Антон, 37-го року народження, Фаня і Іван. Фаня і Іван баба забрала в Радовичі, в село їх до себе на вихідні. От. А 37-го року Антон залишився тут, тому і спаслися. Іван спасся і спаслась Фаїна. Фаня, тетя Фаня спасла. Скажіть, для вашої родини зараз ці дні, це що? Це спогад якийсь?